Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і всили немощі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні, амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чудотворче дивний і преславний годнику Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світові, вливаєш дорог ціни невичерпне море чудес, любов'ю вихваляємо. А ти, що має сміливість перед Господом, від всяких напастей визволяй нас, ми, що виголошували тобі, радуйся, Миколає, великий чудотворче. О, святому Отцю нашому, Миколаю, помолимся. Святий Отче Миколає, моли Бога за нас. О, всеблагий Отче наш Миколаю, пастир учителі всіх, що з вірою звертаємо в спізахисті, з теплою молитвою, благаємо тебе, поспіши захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу, всяку країну християнську. Ти увесь світ захисти, збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців, народних закладів, міжособиці, від голоду, пошесті, потопи, вогню, меча, наглої смерті. Всяку людину охорони, і як помилував ти трьох чоловіків, що в в'язниці сиділи, ти спас від гніву царської кари смерті. Так помилуй нас, що розумом, словом, ділом, пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божої і вічної кари, щоб за Твоє клопотання і поміч Твоєю, благодаттю і милосердям, подай нам Христос Бог, тихо, без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти рівноч, і сподоби статуч, праворуч, зі всіми святими вийти царство вічне слави Бога. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас, чеснішою від херувімів, незрівняно славнішою від серафімів, щоб із тління Бога слова породила сущу Богородицю, тебе величаєм.